Шановні колеги, поки ми з вами тут сперечаємося, які треба податки вводити чи не вводити, я вам скажу одну новину. Вчитель 2016 року Віолетта Македон із Берегово Закарпатської області виїхала в Британію, де працює доглядачкою за 80-літнім англійським дідом. Вчитель року. Чому вона виїхала? Тому що вона сказала, робота вчителя в Україні низькооплачувана, майбутнього немає, перспективи немає. І кращий вчитель року минулого, 2016-го, доглядає, горшки виносить і отримує зарплату в день, таку, як вона в місяць отримувала вчителем в Україні. І ви мені починаєте розказувати, що ми не повинні боротися за підвищення зарплат, за підвищення пенсій. Завтра в Україні ні однієї людини не залишиться, якщо вести ту політику, яку ви вели 26 років. Тому політика Радикальної партії – це збільшення доходів українців і робочі місця для наших людей. Дякую вам.